да, наприклад, ну, ми говоримо про телефон. І якщо суд першої інстанції каже ні, то все, ця ухвала оскаржень не під... Що вважати ще вищі інстанції. Факт реєстрації, але знову ж таки ще раз повторюю, що це великий і суб'єктивний факт від експерта, хто як захоче. Ну, я вважаю, що не завжди буде дозволятися така реєстрація, тому що це трактується як реклама. Знову ж таки, якщо ви... Взагалі, місто Дніпро робить... Жодного разу не може звернутися в суд по цьому ж самому факту, про мене все, один раз було, все. От не лік. Але, знову ж таки, чому ми кажемо? Якщо у вас проєкт лише починається, ви можете створити ФОП, пізніше перевести це все в товариство. Тобто самі ФОПом стати засновним товариством. Ви можете обирати ФОП. Ви можете обирати ФОП.